7 команд. Отже, це значить, що буде кова система 7 турів. І ще на рахунок контролю часу спитатися. В нас закладено так на 10 хвилин кожному учаснику плюс 2 секунди до зроблених хід. 7 турів це буде тривати з таким контролем приблизно 3 години. В кращому разі, можливо. 6 турів. 7 турів. Тому що одна команда вихідна і відповідно 7 турів. Отже, є два варіанти. Або ми все лишаємо як є, або ми можемо трошки скоротити контроль часу, якщо ви пишете, якщо ви вважаєте, що вам так буде зручніше. Як пробуємо? Тут дівчата грають, вона на годинник, я би не варто 5 хвилин. Для них це дуже малий час. 10 плюс 2. Так, тут дівчата, я думаю, що будуть страшні проблеми. Ми лишаємо 10 плюс 2. Що з дівчатами проблеми? Там будуть страшні ці. Ні, ну краще.